І знову кокаїн у бананах. Проте цього разу все скромніше. Одеські прикордонники перехопили партію білого з ціною в 4 мільйони доларів. Стражі кордону завчасно отримали інформацію про прибуття до борту «Південний» судна з наркотичною схованкою. Після сканування контейнеру з бананами у вентиляційних люках виявили 20 підозрілих пакетів. На знахідку також відреагував службовий собака на прізвисько «Пірат». Загальна вага вилученого наркотику понад 22 кілограми. Його вартість на чорному ринку більше 4 мільйонів доларів США. Спецоперація по припиненню контрабандного переміщення здійснювалася прикордонниками Одеського прикордонного загону спільно з співробітниками митниці та СБУ. Зазначу, що це не перша перехоплена партія кокаїну. З початку цього року у портах України виявили понад 430 кілограм порошку щастя. Зазвичай речовина вироблена в Латинській Америці. До нас потрапляє морем з Південної Африки, аби потім транзитом дістатися Європи.